Мадярська община Закарпаття праздновала ежегодний праздник Туру. Як пройшов цей праздник? Що читаємо про це на Успресі? На урочистості до пам'ятника Туру, що було коло річки Тис, зібралося много поважних гостей, високопосадовці, представники дипломатичних установ та органів місцевого самоврядування, русинов краю, духовенства. Традиційно організатором заходу стало Товариство угорської культури Закарпаття ТУВК МКС. Так от, що там споминалося? Звільнившись від османського панування, мадярський народ вважав, що нарешті отримає рівні права та свободи. Але австрійська держава Габсбургів не дала їм такої можливості ні мадярам, ні русинам. У них забирали будинки, накладували великі податки, і наконець народ не видержав, повстало питання і боротися чи пропасти. І вони брали боротьбу, тоді Франц Ракоці II не побоявся стати на чолі маленького війська, костяк якого були русини, і почати боротьбу за свободу і свободне життя. Історія різко продемонструвала, що у угорців і у русинов спільні інтереси, принципи і один дух і мирне співжиття. Вони завжди приходили один другому на поміч. Російська армія разом з галицькими українцями, котрі були направлені на подавлення угорського національного повстання в 1948-1949 році, якраз зафіксували себе як гонітелі мадярів і русинів, бо прийшли туди для подавлення революції. В Україні нині дуже хвалять революції, їм треба революції, перевороти. Так от, коли була русинами і мадярами організована революція, прийшли з російськими військами люди з Галичини, українці, і давили свободне волепроизволення мадярів і русинів. Саме русинів Ференц Ракоці II назвав самим вірним народом. Русини і мадяри у самому ділі, він каже, ми браття, котрі в десятках повстань із 16-18 віків піднімали війну проти злочестивих австрійців уєдно. Саме за 1000 років співжиття русини при мадярах осталися русинами, а попавши не по свою волю в СССР, у СССР, стали терпіти етноцид, геноцид, який не закінчився і днині. Йосиф Борто сказав чесно, пліч-о-пліч з угорцями у війську Ракоці боролися і русини. Ми всі маємо гордитися такими предками, зазначив він. На завершення тих урочистостей присутні поклали вінки до монумента і спомнили славну історію визвольної боротьби народів двох – мадярів і русинів. А значить, той Турул в якійсь мірі напоминає нам про славну нашу історію, коли двоє народів ніколи не воювали, но були в одній державі, а коли давили австрійці, вступали і один другому допомагали. Я думаю, що це добрий приклад усім народам, усі в Європі. Кстати, нині мадяри і мадярська держава великолепно показує всі в Європі приклади свободного рішення і не люблять їх, но ми кажемо, ми знаємо, чому такі мадяри, бо і ми такі русини, ми свободолюбиві. І як би нам не писали письмами або вілами по воді, що русини – це давня назва українців, нічого подобного. Ні один серйозний вчений в Україні не дозволить собі цю фразу, що русини – це стара назва українців, або це один народ. Бо тоді би згорів як учений.
со своїми вираженнями. А потому настоящі вчені знають точну позицію русини і українці. Це два різні народи, котрим частина з русинов нині живе в Україні, теж хоче жити з українцями в мирі, в злагоді, на щастя і на добро, що ми нині також державотворчий народ в Україні, як і українці. У русинське движення запускають различну агентуру, хотять знищити, но, уви, не вийде. Ми б хотіли все казати, лишіться дурної роботи. Не пробуйте ви робити народ Божий, котрий Богом сотворений, асимілювати, просто втратите час, і не лише час, но й енергію, а ще й наберетеся злочинів, за які вас будуть красно судити. Тому думайте, що говорите. Ми же, в свою очередь, завжди заявляємо, ніякого сепаратизму в Закарпатті не було за 30 років, тому що його не нужно. Він у нас би був чужий, із своєї держави ніхто не хоче виходити. А тому остальні, тепер з'явилася нова нам волна ліпити русинам і зміну родині. Ми віримо, що ми все це видержимо, бо знаємо, що до тих пір, поки народ дає про себе голос, ніяка державна машина пропагандистська не способна ото заглушити. Впрочем, як казав один наш русин, навіть якщо в Україні б всі підписалися, що вже вони українці, а він остався один, має право оставатися русином з усіма правами.